У нас надзвичайні новини зі Львова. Там на території лікарні стався вибух. Вибух предмета, який поки що не можуть встановити. За даними видання ОНН, є загиблий. Про це повідомили їхні джерела у правоохоронних органах. Наразі офіційно коментувати станом до 6-ї години відмовляються правоохоронці, чекаємо 18:00, аби отримати цю інформацію. Вибух стався приблизно о 16-й годині на території 5-ї міської лікарні. Це для львів'ян, які нас дивляться. Ну, а ми ж продовжуємо спілкуватися з нашими гостями дистанційно. Зараз у нас на зв'язку Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Олеже, доброго вам дня. Доброго дня, студія. І хотілося б поговорити спочатку про завтрашнє позачергове засідання Верховної Ради. Тут вже 5 пунктів питань, які будуть розглянуті, але ми розуміємо, що збираються з іншого приводу. Тож, на ваше бачення, предмет зібрання позачергового під час карантину таке важливе, з чим пов'язане? Ну, перш за все, для попередньої влади, для президента Зеленського, дуже важливо, щоб парламент проголосував цей так званий банківський закон, який вони декларують, що це є нібито вимога Міжнародного валютного фонду. Хоча ще раз хочу наголосити, вкотре і вкотре, тому що це є обман, це є брехня, це є маніпулювання інформацією. Міжнародний валютний фонд, коли веде переговори з країною, який позичає кошти, він вимагає тільки одного, щоб бюджет цієї країни був бездефіцитний. Тобто, щоб видатки тієї країни, які вона витрачає на різні свої потреби, не перевищували доходів. Відповідно, якщо повернути націоналізовані банки, ну, зокрема, йдеться про Приватбанк, після того, коли країна, держава вклала величезні мільярди в, ну, фактично в підтримку цього банку, то це буде якраз означати, що появиться величезна дзюра в дефіциті державного бюджету. Саме тому Міжнародний валютний фонд, ведучи відповідні перемовини, він якраз і наполягав на тому, що мусить бути якась певна гарантія для них, як позичальника. Також хочу наголосити, що МВФ, щоб ніхто не робив собі ілюзій, він нам гроші просто так не дає. Ті гроші треба віддавати і віддавати з відсотками. Відповідно, такий закон мав бути ухвалений. Зразу хочу уточнити. Депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Савчук минулого разу, коли це питання розглядалося, голосувала позитивно за цей законопроект. Ми вважаємо, що його, звісно, що потрібно ухвалити, але звісно, що як в людей, які слідкують за політикою, які є самі в політиці, нас не те, що дивує, а просто це вже дратує оцей весь безлад і хаос, який відбувається всередині фракції владної «Слуг народу». Ну, перше, ця фракція внесла, депутати від цієї фракції внесли 16 тисяч правок. Майже всі 16 тисяч правок були внесені депутати від партії «Зелених». І тут же ж ми чуємо, замість того, щоб Зеленський викликав, як то кажуть, на килим своїх депутатів, тобто це ж є члени його партії, це ж є члени фракції одноіменної їхньої політичної сили, вони би мали всередині своєї партії розібратися, чому депутати від їхньої партії, які стали депутатами за рекомендацією того самого Зеленського, чому ці депутати подали стільки правок, що фактично це може заблокувати роботу парламенту. Натомість, замість того, щоб покарати своїх депутатів, або бодай би дати оцінку своїм депутатам, Зеленський і його офіс, вони пропонують абсолютно антизаконне рішення, мовляв, парламент має проголосувати зміни до регламенту, яким обмежить взагалі законотворчу діяльність депутата. Ви, напевно, чули, що вони пропонують, так, що від фракції можна між першим і другим читанням подавати 5 правок, а депутатові позафракційному можна подавати 1 правку. Ну, от дивіться, я вам як приклад приведу. Ну, я все-таки як людина, яка тричі працювала в різних скликаннях парламенту і активно займався законотворчою діяльністю. От уявіть собі ситуацію. Ну, якийсь закон має, припустимо, 50 статей. І от ти маєш суттєву правку до якоїсь не просто статті, а ти маєш певну правку до, ну, скажімо, до частини зміни частини того закону. І не завжди, а зазвичай якраз так і є, що тобі треба для того, щоб внести ці зміни, зробити правки
до багатьох статей, не тільки до однієї статті, а до багатьох статей. Тому що ви прекрасно розумієте, що багато статей, вони є пов'язані одна з одною. Тобто, як я, як позафракційний, наприклад, депутат, можу подати тільки одну правку, якщо для того, щоб внести ту зміну, яку я би хотів, треба внести, наприклад, зміну там в 5, 6, 7, 20, 50 статтю того закону. Тобто, мене вже вони хочуть обмежити. І взагалі, це є абсолютно невігластво, це є абсолютно нерозуміння самої суті парламентаризму. Так. І от дивіться, в чому виходить суть, в чому виходить історія. Що замість того, щоб покарати своїх же ж депутатів, які внесли оті 16 тисяч правок на догоду олігархам, то вони фактично хочуть покарати весь український народ, позбавивши права представників народу, парламентарів, займатися законотворчою ініціативою. Тому що якщо депутат не має права... Так, ми почули. Так, пане Олеже, я просто хочу, я додати хочу до цього. Виявляється, що внесений до порядку денного проект закону про внесення змін до регламенту був внесений, ухвалений вже в першому читанні ще 10 вересня 2019 року. Ще до того, як розглядався, я так розумію, антиколомойський закон, як його називають. Тобто боротьба зі спамом депутатським має якось бути, відбуватися. От якщо не цим законом, то яким чином? Ну, не можна ж карати лише там «Слуг народу», окремо викликати «Європейську солідарність», окремо пані Оксану викликати, я перепрошую, вона ж там одна єдина від свободи, та? Як ви бачите, як боротися з цим ганебним явищем, коли використовують просто свої права народні депутати, аби завалювати спамом? Не обирати депутатів, які є залежні від олігархів. Вже є, що є. Що, чекати 5 років тепер? Гнати таких депутатів. Крім того, українське суспільство повинно оцінити, до чого призвів оцей їхній вибір. Повинно оцінити, чому так зараз працює парламент, який обрали по приколу, який обрали, ну, тому що десь там щось комусь не сподобалося, і, відповідно, такий був настрій загальний. Оце є дуже серйозний привід для кожного громадянина серйозно подумати над тим, що коли ти обираєш владу, то ця влада потім буде працювати або в твоїх інтересах, або буде працювати проти тебе. А інакше не буде, тому що в тих же самих «Слугах народу», не тільки в «Слугах народу». Є багато депутатів, які залежні від різних олігархічних кланів. Відповідно, вони будуть в інтересах не країни працювати, а будуть працювати в інтересах тих кланів. І оця історія з тим законом, вона якраз показала, що олігархам байдуже питання державності. Вони не є державні мужі. Вони, якщо є в їхніх інтересах заблокувати цей закон, ну, значить, будуть використовувати своїх депутатів, щоб заблокувати. І їм начхати, їм наплювати, що може бути розвалена країна, що парламент може півроку не працювати, що суспільство українське може фактично перетворитися в рабів і кріпаків. Їм це є абсолютно байдуже. І тому висновки саме такі потрібно робити. Деолігархізація і недопущення до влади депутатів, які є залежні від олігархів. А в даному конкретному випадку це просто смішно. Депутати від «Слуг народів» вносять ті правки, і ми чуємо таке гнівне обурення керівників партії «Слуг народу», що, мовляв, от щось не таке твориться. Ви викликали взагалі, от я ще раз кажу, на партійну бесіду тих людей? Була хоч одна оцінка президента як лідера цієї партії дій його ж депутатів? Чи він просто скромно опускає очі і не може покарати тих депутатів, бо ті депутати залежні від того олігарха, який підтримував Зеленського? Ну, я щось цього не розумію. Олеже Ярославовичу, голова фракції «Слуг народу» Давид Арахамія зробив прогноз, що на початку травня ухвалять антиколомойський законопроєкт. Які ваші думки, які ваші прогнози, зважаючи на досвід того, що ми зараз бачимо? Чи взагалі знайдуться голоси на те, аби ухвалити закон про банки? Я би взагалі рекомендував цій партії не дозволяти Арахамії будь-що коментувати. Тому що кожен раз, коли він щось говорить, по-перше, потім зазвичай воно не справджується. Ви пригадуєте, як в грудні місяці минулого року він разів 10 протягом місяця часу змінював свої прогнози і свою позицію щодо ухвалення земельного закону. Кожен раз він собі трактував це по-іншому. Та й навіть зараз, згадайте, як декілька днів тому назад, коли якраз обговорювали той антиколомойський закон, то він якби так на публіку, на камеру сказав, ну, взагалі-то цей закон чуть-чуть, трошки
насправді є антиконституційним, але його ухвалити треба, бо треба нам співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. Вони що там взагалі всі в сосну в'їхалися? Це народний депутат України, лідер партії монобільшості. Він розказує, що закон не відповідає конституції, тим самим це ж є злочин. Він підтверджує, що вони чинити будуть злочин. Але при тому, бо бачите, вимагає Міжнародний валютний фонд, хоча, як ми з вами говорили, там трошки інші вимоги і трошки інші акценти є. І при тому всьому він каже, але ми проголосуємо. Вони що думають, що за це ніхто не буде відповідати? Я хочу нагадати Арахамі і всім їм подібним, що ті депутати, які 16 січня 2014 року, от тоді, пригадуєте, голосували руками в парламенті, вони, напевно, так само думали, що вони є непомильні і що ніколи їх кара чекати не буде. Але після того і відкривалися кримінальні провадження по відношенню до них, і багатьом з них довелося втікти з України саме через те, що вони грубо порушили правила, закони українського парламентаризму. І ці депутати точно так само. Що то за постанова, питання? Що заради політичної якоїсь доцільності чи економічної навіть доцільності можна порушувати закон. Та ви перше внесіть зміни до цього закону, але не так, як вони зараз вносять. Ви перше поміняйте конституцію, а тоді дійте в рамках чинного законодавства, а не закони так, як вам це вигідно. Та зараз продовжуємо. В нас просто є глядач на лінії. Можливо, з приводу обговорюваної нами теми зараз і почуємо. Звідки ви телефонуєте? Ми вас вітаємо в етері. Будь ласка, кажіть ваше питання, або, можливо, у вас є своє бачення ситуації. Прошу. Доброго дня, ви в етері. Як вас звати? Звідки? Мене звати Микола. Я служу в Рівному, Рівненській області, Володимир-Волинський. Я втратив здоров'я, втратив зір і пішов у госпіталь Львівський. Там у мене, щоб комісувати, мене не комісували, а і не вилікували, а $1200 взятки взяли. І куди звертатися, я вже сам не знаю. Зараз з паном Олегом ми поспілкуємося на цю тему. Пане Олеже, ви ж чули запитання, так? Звісно, що треба звернутися в правоохоронні органи, хоча ми прекрасно знаємо, що сьогоднішні правоохоронні органи не завжди, а точніше зазвичай не реагують на подібні речі. А якщо навіть і реагують, то це все робиться тільки заради піару. Але шановний глядач може звернутися або до наших свободівських рівненських депутатів обласної ради, наприклад, або навіть до львівських депутатів. І просто-напросто це звернення в правоохоронні органи буде підкріплене ще депутатським зверненням. Тоді є більша гарантія, що буде відповідна реакція від поліції, чи залежно від того, кому та справа буде підслідна – СБУ, чи поліції, чи комусь іншому. Зрозуміло. Повертаючись до завтрашнього можливого голосування за закон про зміни до регламенту, цікаво, дивіться, є група слуг, які закидують спамом, тому що відстоюють якісь певні інтереси. Є основна фракція «Слуги народу», яка ініціювала внести саме зміни до регламенту Верховної Ради. І ось цікаво, завтра, як ви думаєте, чим і кого будуть переконувати? І хто? Знову ж таки, навіть у вашому запитанні, я так бачу, що і по вашому виразу обличчя, запитання як іронія. Іронія в тому, що, ви собі уявляєте, тобто ми не говоримо, що є суб'єкт певний, це є фракція «Слуги народу», а виявляється, ця фракція, що це нас, виборців, має обходити? Вона ділиться на якісь там кавалки. Люди Пінчука, люди Фірташа, люди Ахметова, люди Порошенка, люди Коломойського, люди Зеленського, 95-й квартал. Та це ваші проблеми. Це ваші проблеми, кого ви там понабирали. Ви маєте бути єдиною фракцією. От я пригадую, коли була фракція «Свободи» в парламенті, так в нас ніколи такого не було. У нас завжди була одностайна позиція. Чому? Тому що коли ми йшли до виборця, ми виборцю казали, ми будемо зелене називати зеленим, а червоне – червоним, а чорне – чорним. Пане Олеже, тоді давайте я прошу вас, зараз глядач на лінії, ми повернемось до цього спілкування. У мене є більш конкретне запитання. Прошу, будь ласка, звідки ви телефонуєте і з яким питанням? Ми вас слухаємо. Доброго дня вам. Доброго. Я перепрошую, що я, правда, якось клинився, слава Богу, в ефір. Дивлячись на наші потуги наших депутатів, потуги нашої держави, особливо президента, я сам колись у молодості пішов до лав народного руху, боровся за справедливість, за те, щоб змінити цю владу комуністичну на нормальне життя нашої держави.
Сам я Віктор Олексійович Макарова, інвалідом зараз стався. Ну, я скажу вам чесно, те, що я тоді думав, коли допомагав відстоювати нашу незалежність, я думав, що все-таки покращується життя. Але я ніколи не думав, що це життя, як то кажуть, ця держава повернеться проти мене. Мене стільки вже, як то кажуть, поневірянь таких було, що я не знаю, і звертався до депутатів, до президента, до всіх. Навіть зараз земельне питання Держгеокадастру Київське мені вже погрожує судом, що я хочу вибити своє право на свою земельну ділянку, яку мене фактично вкрало Макарівське Держгеокадастр. І я не знаю, куди вже звернутися, звертався і 24 канал, і в 16-й там кругом. Ще, вибачайте, до вас не звернувся. Віктор Олексійович, дякую за запитання, власне, ну, не так, дякуємо вам за те, що ви дозвонилися. Не в наших, єдине нашій юрисдикції вирішувати, на жаль, питання, але все ж таки ви можете звернутися до правоохоронців, і Олег Ярославович точно з питання земельного може дати вам пораду. Я так само перепрошую Віктору Олексійовичу, як і минулому нашому глядачеві з Рівного, я пораджу таке, можливо, через четвертий канал залишити свої координати, а сподіваюся, четвертий канал нам їх передасть. І, наприклад, Макарів – це Київська область, а в нас дуже хороша фракція в обласній раді. Давайте я передам нашій фракції, керівник нашої фракції є Ігор Сабій, колишній народний депутат, і займемося вашою справою щодо порушень, які вчинили проти вас працівники Держгеокадастру. Та, повертаючись до мого питання, та що завтра будуть, з ким і що погоджувати, ви сказали таку фразу, що згадуючи часи, коли ми йшли на вибори, ви йшли з певною ідеологією, з певними пропозиціями до суспільства. Давайте згадаємо ті часи, яким чином ухвалювалися складні закони, коли треба було когось переконувати. От МВФ, бюджет, який був прийнятий, як з'ясувалося, вже з урахуванням тих грошей, які ми не отримали ще від МВФ. Зрозуміло, що будуть переконувати, адже ці гроші нам вкрай необхідні. Тож, згадуючи ті часи, ми розуміємо, що мало що змінилося. Яким чином будуть переконувати, як ви думаєте, і хто саме? Дивіться, ну перше, так само глядачі мають розуміти, що ті гроші, які нам надасть Міжнародний валютний фонд, це не є гроші, які підуть на розвиток української економіки чи навіть на латання соціальних дірок. Це гроші, які МВФ фактично нам позичає для того, щоб ми закривали борги перед тим самим Міжнародним валютним фондом. Тобто ті гроші виключно підуть на погашення зовнішніх наших заборгованостей. Проблема української влади полягає в тому, що коли почалася в світі оця пандемія коронавірусу, Міжнародний валютний фонд готовий був говорити з Україною про реструктуризацію наших боргів зовнішніх. Але замість того, щоб грамотно провести ці перемовини, вони пішли з протягнутою рукою до МВФ, і їм гарантували, що ми продамо землю, ми ухвалимо ще ряд інших законів, і тоді ми від вас отримаємо оцю подачку. Оскільки там 2 мільярди, чи там 8 мільярдів, а чому вони би в парламенті, от ви питали, що треба було зробити, їм не переконувати треба було, щоб принижуватися перед міжнародними фінансовими інституціями, їм треба було свободівський закон про повернення коштів з офшорів проголосувати. 154 мільярда доларів протягом незалежності України було вивезено з України і сховано в офшорах. Чому ті кошти не повернути, бодай би частково на першому етапі? І це нас зовсім позбавить потреби позичати Міжнародного валютного фонду. Як відбувається тепер, я так розумію, ваше запитання, от ті всі кулуарні ігрища, які відбуваються зараз між ними? Ну як? Вже була інформація, що вчора в адміністрацію президента відвідали представники Європейської солідарності і Голосу. Очевидно, що були якісь перемовини. Я не виключаю, що Зеленський особисто вів перемовини. Інша справа, що якщо вже перемовини вів Зеленський особисто, то напевно, що він його рівень вести перемовини з керівниками фракцій. Якщо перемовини вів Єрмак або хтось з Офісу Президента, ну, вони могли говорити з якимись заступниками керівників фракцій. І вони торгуються між собою, вони обговорюють питання, мовляв, дайте нам ваші голоси. Тому що вони мають монобільшість, вони ж 254 голоси мали би бути теоретично. Але оскільки вони собі порахували, що в їхній фракції «Слуга народу» немає стільки кількості голосів, вони підключають своїх сателітів, от та ж така група «Довіра», яка показала, що кожен раз вони голосують так, як цього просить від них Офіс Президента, але що ви теж, товариство, не мали жодних ілюзій, ніхто не голосує просто так.
за їхнє голосування в унісон з проханням чи там з позицією влади «Слуг народу» чи з проханням Офісу президента, їм дають або якісь там бюджетні можливості. Наприклад, в бюджеті передбачають, от зараз вони секвестр бюджету робили, якщо, наприклад, якісь депутати їм зробили якусь певну послугу, ну то вони, відповідно, робили послугу депутатам, наприклад, не обмежували їх фінансуванні якихось об'єктів, які вони лобують, або навпаки, збільшували фінансування тих об'єктів чи тих галузей. Це можуть бути посади, вони можуть торгуватися посадами, вони можуть потім через деякий час після цього голосування, бах, появляється якийсь новий заступник міністра, якийсь начальник управління, якийсь голова обласної адміністрації, або його заступник новий появляється. Це можуть бути інші моменти. Ну, частенько в парламенті і готівка, як то кажуть, гуляла, і хабарництво, і політична корупція просто процвітала. Я не виключаю, що в цьому парламенті є те саме, тим більше, що так, деякі... Так, зрозуміло, пане Леш. Опції ми зрозуміли. Та, я перепрошую, в нас глядач на лінії. Ми хотіли би почути запитання. Звідки ви, будь ласка, прошу. Добрий день. Город Криворуг, Павло. Сам колись проживав в селі. То в мене до пана Олега таке питання. Ви хоч раз уже задавали їм, нашій владі, слугам народу, таке питання. От вони переживають, як продати землю, щоб отримати кредити, розумієте? От я скільки жив, і скільки жив, у мені вже п'ятий десяток, всі села заглоблені. Ні в одному селі немає ні одної ферми. Хіба що в якогось там аграрія, там якісь там 100 свиней чисто для своїх нужд. Всі аграрії працюють на кого? Тільки на себе. Вони людям платять копійки за оренди землі. Понимаєте, тепер скуплять їх за копійки ці землі і будуть далі наживати. Вони землю ні одної удобрення не дали, ні одної какашки не приложили. Понимаєте, вони тільки селітру сиплять. Те, що людина, наприклад, під капельницею лежить без сознання годами, ну вона... Вроді би пухленька, сита, все. Це такими зерно йому. Соняшник уже по коліна. Я раніше був малий, заходив на поле, мене не було видно. Знайти мене не могли. Міг заблудитися в полі. Щас заходиш, воно по пояс. Навіть присядеш по-великому, понімаєте? Тобі кажуть, що ти крадеш, бо соняшник по пояс. Понімаєте, це до чого аграрії землю так, довели. Дякуємо вам продали за такі откровення, сільські. Все ж таки є питання більш... Так, дякуємо вам. Все ж таки є питання по землі сьогодні, по аграріям. Пане Олеже, у вас є ваша позиція щодо земельної реформи? Насправді, друзі, це є крик душі. І не тільки селянина, який мешкає на Дніпропетровщині під Кривим Рогом, але це, в принципі, є голос практично кожного українського селянина. Село нищиться. І отим голосуванням про дерибан, про розпродаж української землі, яке завершиться скупівлею за безцінь в українських селян тих паїв, які вони мають, а потім і викупом державної і комунальної землі крупними агрохолдингами і олігархами. І звісно, що це буде працювати не в інтересах простих людей. Абсолютно правильно чоловік говорить. Тому що реформа сільського господарства, навіть земельна реформа, вона повинна була робитися в комплексі. А їх цікавить тільки земля, тому що за ту землю можна пару копійок заробити. І там не пару копійок, а досить багато набити собі кишені. Абсолютно вірно. Мінеральні добрива, ціни скачуть. Простий селянин не може собі і не здатен собі купити мінеральних добрив. Ціни на пальне вже в цілому світі вони зменшуються, а в нас щось зовсім не видно, щоб ціни зменшилися. А держава взагалі мала би думати про от зараз посівна, про українського селянина, про українського фермера, про українського агровиробника. Мало би створювати відповідні умови, щоб дати можливість людям посіяти, щоб потім на осінь мати що зібрати і мати відповідно, як прогодувати країну і як вижити в тій всій ситуації. Але вони цього не роблять. Ще раз кажу, при владі мене чоловік запитувався з Кривого Рогу, на жаль, не назвався, чи я тим слугам про це говорив. Я не можу це сказати, я не є народним депутатом України. От дякую, четвертий канал до мене передзвонив, можливо, через прямий етер, можливо, вони й почують, можливо, й моніторять ту ситуацію. Але те, що сказав цей чоловік, це є абсолютно вірно. Землю знищують. От то, що каже, дають селітру, то, що на землі рапс сіють, вони фактично не доглядають за родючістю української землі. І завтра, коли навіть будуть ту землю продавати, вона в великій мірі просто є сама знищена. І для селянина, який там живе, який працює, який, знаєте, для українського селянина це є ментальне питання. Власність на землю і питання любові
до тої землі. Так вже все є зруйновано, все є знищено. І замість того, щоб рятувати ситуацію, то просто вони хочуть нажитися на тому, щоб продати цю землю, продати стратегічні підприємства, а там хай, як то кажуть, бур'ян росте, хай за нами хоч потоп. Там. І от є така політика і така стратегія теперішньої. Зрозуміло, пане Олеже, я хотіла б додати ще інформацію, продовжити наше обговорення, в розрізі наступного. Олександра Шмиділова, аналітикиня фонду громадської дипломатії, переконана, що питання надбавок і високих зарплат то посадовців досі не розв'язали. Питання перегляду і нормальної такої здорової сітки заробітних плат постало ще перед Кабміном Гончарука. Пам'ятаєте, основні, скажімо, протистояння між президентом і прем'єром, щоб не було ось цих нереальних заробітних плат, надбавок, додаткових, скажімо, премій, решту. І це питання насправді і не було вирішено. 600% окладу просив у січні Міністерство фінансів керівник митниці Максим Нефьодов для себе і своїх трьох заступників. Як порахував Нефьодов, з 1 січня поточного року йому потрібен потрійний оклад за інтенсивність праці та ще один потрійний оклад за виконання особливо важливої роботи. Міністерство фінансів дозволило посадовцеві надбавку аж після 27 лютого, а вже 1 березня всі премії урядникам скасували. Про це йдеться у відповіді відомства на запит українських новин. Чи встиг отримати Нефьодов надбавку, невідомо. Мінфін також поточнив, що виплати повинні здійснювати коштом економії фонду оплати праці працівників Державної митної служби. Нагадаю, як заявив у березні президент Зеленський, за перші два місяці поточного року бюджет недоотримав від митниці 13 мільярдів гривень надходжень. Так, а нас глядачі на зв'язочку, можливо, і на цю тему і доєднаються. Доброго дня, звідки ви, як вас звати? Добрий день, мене звати Тетяна, я з Києва. У мене таке питання до пана Олега. От зараз усі стурбовані таким питанням карантину, вірус, все це дуже таке неприємне і дуже страшні події. Як то кажуть, всі залякані, всі застрахані. А в мене питання такого плану, що от на фоні оцього переляку від вірусу, що відбувається на фронті, що там, відведення військ, розведення, що там. От я не можу по інформації телебачення і радіо зрозуміти, в якому стані зараз події на фронті. Дякую. Дякуємо вам, пане Олеже. Багато дзвінків до вас, багато до вас запитань. Ось пані Тетяна. Пані Тетяно, ви дуже правильно піднімаєте цю тему, оскільки окрім коронавірусу, окрім проблем в системі охорони здоров'я, в нас ще життя і інше вирує. Ну, перш за все, це, звісно, що є війна. Крім того, економічна криза, яка насувається, тому що через оцей коронавірус фактично знищується дрібне і середнє підприємництво. Ну і лінія нашої влади теперішньої щодо продовження політики колишньої влади режиму Порошенка на дотримання і виконання Мінських угод і реалізації закону про особливий статус Донбасу. Це є абсолютно неприпустимо, на нашу думку. І це, власне, призведе не до досягнення миру на українських умовах, а це фактично призведе до капітуляції. Правда, ота вся історія з пандемією, вона трошки пригальмувала процес пришвидшення їхніх планів. Ви ж пам'ятаєте, що президент озвучив, що вони хочуть вже навіть того року на тимчасово окупованих територіях провести вибори. Ну, що абсолютно також є недопустимо, оскільки будь-які вибори на тих територіях, які вже сьомий рік знаходяться під московською окупацією, можна проводити за 5, за 7 років тільки після того, коли там буде проведена деокупація, перепаспортизація і коли там будуть діяти українські закони. Ну, ситуація зараз є такою, як і вона залишалася раніше. Йдуть постійні обстріли. Ми маємо інформацію від наших свободівців-побратимів, які несуть службу в Збройних силах України. Обстріли є періодично, є провокації з боку сепаратистів. Ну, відповідно, на превеликий жаль, поки що реалізується оцей план, а точніше відсутність плану Зеленського і в його оточення щодо завершення цієї війни. Війни з Московією. Ну і два слова ще про попередній коментар. Так. Ну,
Це просто хамство. Це хамство зі сторони представників влади. Вони дурять людей, бо навіть мали можливість скоротити оті свої заробітні плати і надбавки, і премії перед учора, коли вони голосували за бюджет. Але ви, напевно, знаєте, що вони натомість скоротили культуру, вони освіту скоротили, навіть науку медичну скоротили фінансування, а собі коханим вони практично не зняли. Офіс президента 2% всього на всього. Якщо на культуру 57% йшло скорочення. Апарат Верховної Ради всього-навсього 2% скорочення. На прокуратуру, на МВС, на суди ще навпаки збільшили декілька десятків мільярдів фінансування. Але ж можна я вам просто я перепрошую, можна я просто конкретне питання поставлю з цього приводу? Окрім боротьби з корупцією і ручного управління зарплата Кабміном для держслужбовців, які законодавчі механізми варто було б застосувати, аби вирівняти нормальні адекватні заробітки по країні? Ну, перш за все, потрібно, ми цей законопроект свободівці подали. Це є встановлення в бюджетній сфері п'ятикратну різницю між мінімальною і максимальною заробітною платою. Тобто, уявіть собі, чиновник, та, до речі, це є європейська практика. От чиновник, якщо він хоче більше заробляти, то він зробить так, щоб мінімальна заробітна плата в працівника була вищою. Тому що, якщо вона є вищою, тоді максимальна заробітна плата в чиновника, який працює в бюджетній сфері, може бути не більше, як 5 разів. Оце є нормальна норма, яка є в багатьох європейських країнах, яка працює. А в нас же ж, ну, ви розумієте, коли, даруйте, будь ласка, Смілянський, голова Укрпошти, отримує заробітні плати і премії вищі, ніж його колега в Сполучених Штатах Америки, я вже не говорю про те, що ця його зарплата є вища від президента Сполучених Штатів Америки, значить щось не так. Коли той самий Коболєв, Нафтогаз України, він має в декілька разів більшу заробітну плату і премії, як, наприклад, його колеги, ну, візьмемо, наприклад, сусідню Польщу. Ну, напевно, не остання країна в світі. Напевно, також думають про своїх чиновників і про те, що вони роблять, як вони допомагають країні, якими вони є хорошими менеджерами. Це є неприпустимі речі. А вони з Коболєвим, дивіться, на 4 роки знову продовжили контракт і зовсім не думають про те, щоб зменшувати ті зарплати. Тобто, а те, що механізм... Просто механізми є, я розумію, що навіть були запропоновані, просто їх не застосовують. Я зрозуміла. Не застосовують, тому що немає політичної волі. Зрозуміло. Зеленський може покликати Гончарука і на камеру постукати кулаком по столі і сказати, за 2 тижні дайте мені інформацію, як ви будете зменшувати зарплати і премії. Ну так вибачте, і що? І Гончарук прийшов, вже інший прем'єр прийшов. Про це тільки піариться, говориться, але воно не робиться. А насправді вони є члени однієї команди. Тут взагалі питання мало вирішуватися не на камеру. Просто вони мали це робити, а не піарити, як вони це люблять впродовж. Вони серіал далі знімають, а не державою керують. Знов все опирається, все міфічне, політична воля. Таке ефемерне якесь поняття для нашої країни, яке до сих пір ніхто не розкрив. Що ж воно таке і де воно є, та політична воля? Політична воля буде працювати тоді, коли громадянин буде мати реальне, конкретне і просте право не просто обирати владу, але й відкликати цю владу. Зрозуміло. Дякуємо вам дуже. Так. Політична воля. Дякую вам дуже за цікаву, конструктивну розмову в цьому ефірі. Олег Тягнебок дистанційно з нами був на зв'язку, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вам гарного дня.